Маю. Коротше, то я вже не знімаю, типу, відео. Але все одно, дивіться, яка купа. То вже набагато менше, видите? Коротше, вчора я не знімав. І сьогодні не буду знімати. Хіба що у кінця дня. Во, як то було прохладно. І хотів розказати таку поговорку у нас в клубі «Будь реальним». Ми переробили. Кажуть, що людина бере від життя все. Чули? Ми переробили цю поговорку, і звучить вона так. Бери від життя все, але вибирай то, що тобі потрібно. Щоб нічого лишно. О. І, напевне, потім ще одна буде. Точно.